Активісти Автомайдану не дають гаду пролізти в владу. Представники Чернівецького Автомайдану запевнили, з сьогоднішнього дня вступають в активну фазу дій. За їх словами, Автомайдан виступатиме головним люстратором України з очищення влади. Ми пройшли тільки перший етап революції. Поки не буде очищення, яке пройшли всі держави Східної Європи, ми не зрушимо з місця і не буде жодної реформи. Жодної реформи не буде, поки на місцях, в кожному місті, в кожному районі, в кожному селі громада не підніметься на цю святу боротьбу. Автомайданівці давно не були активними у суспільстві. Пояснюють, спостерігали за діями влади та розширювали свої лави. Окрім того, активісти створили свою люстраційну програму, яка в першу чергу спрямована на комуністів та регіоналів. Насамперед звертатимуть увагу на тих депутатів, які підтримали закони 16 січня. Я можу назвати прізвище Михалішина, який сьогодні знову рветься до влади, який в день, коли убили першого майданівця, ви знаєте, це був армянин Мігаян, в цей же день він заявляє, що він підтримує ту владу, підтримує діючого президента, тобто того, який був на той час. Семенюк Артем, який в тому числі голосував 16 січня за той антинародний, антидержавний закон. На цих прізвищах список не завершується. З кандидатів народні депутати по 201 округу, окрім Михайлішина, під люстрацію потрапить Сорокман, по 202 Ткачук, Федорович та Чоботар, в 203 Дармопук та Семенюк, а в 204 окрузі це Бордюжан та Козак. Активісти натякнули, дехто з кандидатів на люстрацію може обійтись не тільки сміттєвим контейнером. Та людина чує, про яку я говорю, і не почує, коли ми до нього приїдемо. І ми приїдемо, ну не я, коли мій тиждень приїде. Приїдуть хлопці наші, у нас федерації різні є, спортивні. Да, і ми з спортивною федерацією приїдемо туди. Лідер Чернівецького Автомайдану повідомив, що вони вже закуповують сміттєві контейнери, аби провести народне правосуддя в регіоні. Іван Вучулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.